Всім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні день обнови, ціна за кілограм 213 гривень. Першим хочу вам показати ось таке чорне пальто в ідеальному стані. Воно вовняне. Зараз вам покажу бірочку з назвою бренду і зі складом тканини. І це 100% вовна, але на мій превеликий жаль, це 36 розмір. І воно, очевидно, буде на мене замаленьке. Оскільки пальто мені дуже сильно сподобалось, я його примірю, аби вам показати, якого воно фасону. Пальто йде з пояском, ось таким. Воно йде трішечки вище колін. Взагалі, такий фасон мені дуже подобається. Був би мій розмір, думаю, я б його купила, оскільки вовна дуже якісна. Така от груба, я думаю, навіть на холодну осінь воно би мало підійти. Минулого разу мені з пальтами дуже пощастило. Хто дивився моє минуле відео, я вам показувала, що правда там лиці не фіксовані і не маленькі, а це от ваговий секонд-хенд. Я думаю, це пальто заважило б гривень 200-250 максимум. Наступна моя знахідка – це ось такий кардиган, вказаний, я так розумію, італійський бренд, базовий, сірого кольору, ось такими перламутровими гудзиками. Втратився у мене трішки фокус. Кардиган йде з маленькими кишеньками. Тканина дуже тоненька, він такий от витончений, але це натуральна тканина, це вовна. Зараз вам покажу бірочку зі складом. І ось тут вказано, так, є запасний гудзик, і вказано, що це 100% вовна міріноса. Взяла просто вам показати, як я вважаю, досить хорошу знахідку. Дуже схожий кардиган у мене вже є. Я нещодавно собі купила від бренду COS. Щоправда, не помітила і купила з невеликим дефектом, з малесенькою дирочкою, але, думаю, два одинакових кардигана, дуже схожих кардигана мені не потрібно. Крім того, я не є фанаткою, власне, таких от речей і ношу їх вкрай рідко. Але хто мене постійно дивиться, той знає, я дуже люблю речі з натуральних тканин. І усе, що є в магазині з вовни, з кашеміру, з шовку чи з льону, я практично усе беру в примірочну і вже потім детально розглядаю. Ось так трапилось із цією сукнею. Уже в примірочні я побачила, що вона з дефектом. Ось тут протерто, така от невелика дирочка. Хоча сукня непогана, вона такого прямого крою, зроблена під денім. З такими накладними кишеньками можна носити як туніку з якимись легінцами. Непогана знахідка, але не буду приміряти, оскільки, як я вже вам показала, вона з дефектом, тому купляти її, звичайно, не буду. І наступна моя знахідка теж такого яскравого червоного кольору. Я це називаю в'язана футболка в розмірі М. Взяла її теж через її склад, це 100% вовна. Взяла вам показати, оскільки колір тут красивий, ну, як я вже сказала, склад дуже хороший. Ось так вона виглядає, вона на мене трішечки маловата, вона дуже так от все обтягує, я так не люблю. Але під піджачок непогана річ, хто любить носити жакети, я думаю, ось така знахідка саме те, що треба. Собі її купляти не буду, хоча, я думаю, заважить вона небагато, гривень на 50. Але я не люблю такі от в'язані футболки і не дуже часто ношу жакети. Тобто я, напевно, і не маю з чим її носити, але доволі часто вам такі от речі показую. А це вже моя наступна знахідка – светер з завжди актуальним принтом в клітинку. І тут дуже хороший склад тканини. Це вовна поєднана з кашеміром. Ось така от бірочка, вказаний розмір XL. І тут є 13% кашеміру, решта вовне. Але ви бачите, на вигляд це зовсім не XL. Річ просто неправильно виправили і вона зменшилася в розмірі. Боюсь, щоб вона не зменшилась настільки, що буде на мене замаленькою. Ну, звичайно, все треба міряти. І на превеликий жаль, ви бачите, і рукава малі, і по своїй ширині, і по своїй довжині вона збіглася. Дуже шкода, оскільки речі з натуральним складом переважно бувають або базові, або якісь вінтажні, а ось такі от трендові, сучасні, трапляються вкрай рідко. Ну і ось ця просто зіпсута, хоча, можливо, хто має розмір там S-ка,
ця кофта буде якраз по розміру. Наступна моя знахідка – це ось така от туніка яскравого рожевого кольору. Вона в дуже хорошому стані, і це вказаний тут розмір XL. Я думаю, що це навіть не туніка, а блуза, але оскільки це досить великий розмір, то вона відповідно і подовжена, і виглядає як таке от міні-плаття. Ось її бірочка, і вказано так, що це 100% льон. Льон зовсім не вигорівший, в дуже хорошому, ідеальному стані. Оскільки колір дуже яскравий, дуже насичений, не характерний як для льону, дуже хочеться її все-таки приміряти, хоча, можливо, і по розміру може не підійти. Ось так вона виглядає на мені, і, якщо чесно, мені не дуже подобається, оскільки вона і як для блузи завелика, а як для плаття все-таки закоротка. Усі речі, які я приміряю, вони є з вагового відділу, і нагадую, ціна за кілограм сьогодні 213 гривень. Така блуза, я думаю, заважить на гривень 40, але обов'язково в кінці традиційно я поважу речі, які мені найбільше сподобалися. А ви, відповідно, пишіть в коментарях, що подобається вам. Наступна моя знахідка – це ось таке от плаття, вказаний 44 або 14 розмір. Воно доволі коротке, приталене на поясі, має декоративну стрічку. І мені сподобався принт, він такий от спокійний, невибагливий, нейтральні кольори, бежевий і сірий. Бірки зі складом я не знайшла, вона відрізана, але я просто впевнена, що воно з віскози. І ось так платячко виглядає на мені. Бачите, тут така от цікава зроблена горловина, призібрана, зав'язується на шнурки, можна якийсь там бант зав'язувати. Але все-таки якось плаття виглядає доволі простувате, мені не дуже подобається. Можливо, просто не зовсім моя довжина, якщо б воно було довге, максі, набагато б краще дивилося. А так, я думаю, що брати його не варто. І наступна моя знахідка – це ще одне літнє плаття. Ось такий вказаний бренд, і написано, що пошите воно в Італії. Ось таким незвичним принтом, такі от масивні круги на чорному фоні. Внизу така як фольбанка йде, і на рукавах теж такі як фольбанки. Воно уже хорошої доволі довжини, максі плаття. Це 44 розмір, наскільки я розумію. Ну і склад тканини – це 100% віскоза, як для літа, це просто ідеальна тканина. Ось так воно виглядає на мені, і не дуже мені подобається, завищена тут талія, така я в ньому виглядає дуже масивно, і рюшки ці такі на рукавчиках теж не прикрашають мене. Загалом плаття в ідеально новому стані, було б воно якогось іншого крою, можна було б, звичайно, розглядати його для покупки, а так воно залишається в магазині. І ще одна моя знахідка – це ще одне плаття від мого улюбленого бренду, бренду COS, але самі бачите, воно в не найкращому стані. Взяла його в примірочну, оскільки мені дуже подобається цей бренд, і захотілося його приміряти. У них дуже цікаве пошиття, дуже цікаві фасони, і тут теж хороший склад, це 100% купра. Воно йде темно-синього кольору, але бачите, сама тканина така з якимось відливом, таким сіруватим, з таким як напиленням, і це дуже якби старить річ, виглядає вона і справді як БУ. І ось так плаття виглядає на мені. Дуже красивий пошив, усе дуже продумано, як завжди в COS, усе оригінально. Мені в ньому усе подобається, окрім, звичайно, його стану. І шви такі вони як розпоролися, нитки видно. І от сам цей отакий от сіруватий відлив на тканині дуже мене спантеличує. І тому, звичайно, це платтячко купляти я не буду. Дуже шкода, дуже не люблю залишати речі бренду COS в магазині. Практично завжди дуже радію, коли знаходжу цей бренд і майже усе скупляю. У мене вже ціла колекція саме цього бренду вдома. І ще ось така цікава знахідка – це в'язане плаття від бренду Mango, вказаний розмір M. Але на вигляд це есочка, дуже цікаво зроблене. Спочатку я подумала, що це дірки, але це ось таке от оздоблення цього плаття, така от задумка.
Плаття красивого бежевого кольору із дуже хорошим складом тканини. Тут аж 80% є вовни, 20% поліамід. Але оскільки плаття на вигляд є маленьке, я його вирішила не приміряти, просто покажу вам ось так в руках, як воно виглядає. Воно має йти по фігурі, і таке от воно як міні-плаття. Я думаю, можливо, тут був якийсь і поясок, оскільки ці такі от дірочки йдуть якраз довкола пояса. І знайшла я ще одне тепле трикотажне плаття темно-синього кольору. Щоправда, тут немає жодної бірки ні з брендом, ні з розміром, ні зі складом тканини. По вигляду це котон в непоганому стані. Я думаю, що це не є якась ручна робота, що це все-таки фабричне плаття, просто бірки відпороли. І ось так плаття виглядає на мені, по розміру підійшло. Не дуже мені подобається, як тут зроблена горловина, вона якась така дуже простовата, заокруглена форма. Не дуже мені пасує, як на мене. Все-таки я люблю або як водолазку, гольфом, щоб йшло, або якийсь V-подібний виріз. Але все-таки в цьому платі більше плюсів. Мені подобається його довжина, мені подобається його крій, те, що воно донизу трішечки розширене, такий от А-подібний силует. Мені здається, воно витягує фігуру і робить її такою більш витонченою, і я думаю, я його собі куплю. І ще одна моя знахідка від бренду COS – це ось такі от шорти болотяного кольору, щоправда, розмір тут 36-й, хороший склад, наполовину котон, наполовину віскоза, трішечки еластану 4% і в дуже хорошому стані, вони йдуть на защіпах, хорошої довжини, але не дуже хорошого розміру, як для мене, але все-таки їх я примірюю, оскільки вони такі от вільні, широкі. Думаю, в принципі, я в них поміщуся, щоб вам показати, як вони виглядають не на вішаку, а, власне, на людині. Ось такі штанці, і, як на мене, на вішаку вони виглядали набагато краще. На мені вони виглядають так по-дитячому, таке враження, що я скаут. Хто знає, пластунська форма, скаутська форма, оце мені дуже нагадує їхню форму. І наостанок ще вам покажу ось таку спідницю літню від бренду Zara. Це розмір M, красивий тут принт, яскраві такі червоні рожеві квіти з розпоркою спідниця. Щоправда, бірочка відрізана, по моїх відчуттях це має бути віскоза. Ось так спідничка виглядає на мені. В принципі, по розміру підійшла, але не дуже мені подобається. Можливо, через те, що верх сюди не пасує і її не можна оцінити. Одним словом, в поєднанні з цим взуттям і з цим светром спідниця, м'яко кажучи, виглядає не дуже. І на кінець традиційне зважування речей, аби вас зорієнтувати в цінах. Довге літнє плаття заважило всього-навсього на 50 гривень. А от тепле трикотажне плаття заважило на 132 гривні, і я його вирішила купити. Такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.